Ідея зменшити споживання дорогого російського палива не дає спокою прем'єрові Миколі Азарову. Сьогодні він знайомився з прикладом її реалізації – на Дарницькій ТЕЦ. Побачений прем'єр-міністр задоволений. Теплоцентраль, що забезпечує 12% тепла для Києва, збільшує частку використання вугілля. А це, на думку Миколи Азарова, справа вигідна. На цій Дарницькій ТЕЦ значительно сокращено розход природного газу дорогого, осуществлена реконструкція і переход на антрацит. Це при ціні на газ свыше 1500 гривень, да? Да, 1500-1600. 1500-1600 гривень, переход на наш уголь уже становится для нас более экономически выгодным. Прем'єра підтримує керівник підприємства. Каже, за рахунок вугілля вдалося здешевити виготовлення тепла в 1,5 рази, а тому його частку збільшують. Було десь процентів 20 угля, 30, скажімо, зараз наоборот. Тепер у нас порядка 60% угля, 40 газу. Після ТЕЦ Микола Азаров їде у школу, що неподалік від Дарницької теплоцентралі. Одразу ж цікавиться про головне. Найголовніше, тепло у вас? Ну, не дуже. Не дуже, так. Да. Директор школи Олена Гніденко запевняє, у люті морози не змерзли, хоча могло бути й тепліше. Коли було за 20, значить 15 градусів в середньому температура в класі. Впроваджувати ідею вугілля замість газу Микола Азаров планує поки на ТЕЦ та сподівається, що її підхопить і приватний бізнес. Юлія Боярськова, Валерій Власюк, новини телеканал «Бізнес».